Тому оці моменти, які сьогодні у нас є, негативне явище в Україні, сьогодні, як бачимо, українців немає у Конституції України. Якщо ви прочитаєте Конституцію, навіть преамбулу, там сказано, український народ – це громадяни всіх національностей. Все правда. Далі нас нема і в національних меншинах. Нас немає в національних меншинах, так як є євреї, так як є кримські татари. Вони є корінним народом і проголосувала їх минула Верховна Рада, що вони є корінним народом. А нас, українців, корінним народом немає. Хтось скаже, ми титульна нація, ми титульний народ, який дав, все це вірно, але це де-факто, а де-юре нас немає. Тому нам потрібно в майбутньому, ну і не тільки в майбутньому, а завдання номер один громадсько-політичного об'єднання всіх національно-патріотичних сил, я наголошую, всі національно-патріотичні сили не зобов'язані ліквідовувати свої статус-кво в Україні, в політиці України. Тому що це і бюджетні кошти, тому що це і певна міра духовності християнської. І ми б хотіли, щоб ми, не дивлячись на те, хто ми є за конфесійними уподобаннями, хто ми є за релігійними уподобаннями, прийшли до єдиного спільного знаменника, що нам треба об'єднати наші зусилля і перебрати владу в Україні на саме українському, на українцям орієнтовського походження. Ми, радячись з багатьма спеціалістами, юристами, ми заклали, хто має право бути у членстві, основним членом всеукраїнської громадсько-політичної об'єднання «Нова Заря». Це люди, які народжені в Україні, корінне населення України, які сповідують культуру, духовні цінності споконвічного українського народу, користуються мовою, культурою даного народу. І для нас немає значення, чи він народжений матір'ю росіянкою, чи народження його іншим батьком. Це, якщо він є і сповідує оці для нас, можна сказати так, основополагаючі моменти, він є представником корінного народу України. Для того, щоб ми мали без виборів, безпосередньо вхід на владні структури, починаючи від верху до самого низу, ми повинні проголосити себе, так як це ми зробили на віче 2016 року, на віче рідновір'ї України, корінним народом України. І затвердили там декларацію про національний суверенітет Орія Русів, Оріян, Русів, Українців. Чому така назва Оріян, Русів? Ми знаємо, що ми називалися наші оточуючі нас народи, називали і скитами, і антами, і сарматами, і кімерійцями, і таке інше. Але перша держава наша називалась Оріян. І у цьому нашому святому письмі Магавіра, пророк і вчитель, акцентує увагу більше 30 разів саме на Оріяні, як
першій державі українського суспільства, українського народу, який себе пам'ятає. Тому потім після Оріяни, крім того, ми пішли від тата Орія і мами Лелі. Ми не могли піти від Адама і Єви. Це ми повинні собі закарбувати. Чому? Да, Адам і Єва знайшлися 5, 6, 7, 10 хай, тисяч років. А по факту, сьогодні Біблія признає, що 5,5 тисяч років Адам і Єва утворили нібито людське суспільство. Але хай вони вибачають, то їхнє переконання. Я просив би Бога виступити. Але ми тут жили ще до часів потопу. Наш корінь у землю вростає вісь. І перш нічити нас, Європа, своєю Біблією. На себе ліпше з боку подивись. Ти нас назвала хутором, пехато. Облиш свій гонор, нам не до пече. То ми тоді вже побілили хату, як ти ще не вилізла з пече. Це слова Бориса Алійника. Коли я йому задав, він ще був живий. От, я пішов для того, щоб Левко Лук'яненко отримав Шевченківську державну премію. Я поніс йому листа з проханням таким. То він обняв мене і каже, якби ще один такий лист, ми б обов'язково присвоїли Левку Лук'яненку цю премію державну імені Тараса Григоровича Шевченка. Але я запитав потім, пане Борис, я прочитав ваш вірш. Ми тут жили ще до часів потопу. Як трапилось так, що ви це написали? Отож, мені кажуть, щоб я прославляв Біблію, а я у відповіді до такого вірша написав. В цьому плані. Тому, шановні, завдання, я повертаюся до завдання номер один будь-якої організації. Що собою, давайте ще кілька слів вернемося назад, що собою представляє, як ми собі бачимо, оскільки я організатор цього і творець, організатор цього проєкту, я скажу кілька слів, що це за організація, що вона передбачає. Структура організації – це всі бажаючі громадські, політичні партії, які є сьогодні в Україні, що сповідують національний патріотизм, національну державу і не заперечують рідного національного богорозуміння. Тому що наші предки були оріянами і вірили основному Богу Руси України, даже Богу, Богу Сонця, а не Ісусу Христу. Так трапилось, що нас колонізувало християнство грецьке, і ми платили данину майже тисячу, якщо не майже, то до часів, коли нас татаро Московія не завоювала, і ми ще 300 років у цьому, але татари не нищили церкви християнські, бо попи фактично перейшли на їхню сторону і відкривали їм міста, фортеці, які обороняли. І татари пройшли дуже швидко до цього. Я просив би фіксувати мій виступ по годині. За нову землю. Тому структура нашої організації слідуюча. Там буде головні відділи. Проєкт цієї нової зорі ось під таким символом, жовто-блакитним прапором. Але це не державний символ. Державний символ залишається незмінним, блакитно-жовтим. Але ми додаємо тільки триєдність життя. Тобто на прапорі повинно бути не хрест, не зірка, а саме триєдність життя – Яви, Нави і Прави. Але сьогодні вже багато є
моментів, які кажуть, що прапором нашої організації повинен бути прапор нашої землі. І я з цим погоджуюсь. Продовження буде прапор нашої землі.